Вони не знають, що робити. Соловйов заявив після вдалої роботи ЗСУ по аеродромах Росії. Просто інтересно, от скільки должно грянуть, щоб ми наконец почали креститися. У Москві хочуть, щоб таксисти і доставщики збирали танки. Просто должны сьогодні понимать, що когда у нас некому виконувати гособоронзаказ, можна продовжувати розвозити піцу в редакцію. З'явилося відео з Чечні з найпопулярнішим теманіматором. Це вторая дочка моя. Це третя я должен. Нарешті названо справжню мету їхньої так званої СВО. Ви дивитесь News 200, розкажемо найсвіжіші новини сусідньої країни та добряче посміємося. Шок, туристи зняли на камери телефоні виверження вулкана в Росії. А ні, пардон, це чергова нафтобаза горить, нічого незвичайного, тому не затримуємося на цій новині. Після вдалих візитів у гості українських дронів до російських аеропортів у студію Соловйова заявили. Просто інтересно, от скільки должно грянуть, щоб ми наконец почали креститися. Я скажу, я знаю, ще 5273 дрони. Реально за диктатуру. Я от хочу, щоб у нас в стране була диктатура здравого смисла. Ну, ви мене простите, но на протяжении 2,5 лет, уже почти 3, мы говорим о том, что на всех российских военных аэродромах должны стоять железобетонные укрытия, в которых находится техника. Мало того, что это помогает сделать невидимым, где что есть, но и также защищает. Скажите, пожалуйста, это уже наконец реализовано? Думаете, вам залізобетонні укриття для літаків допоможуть? Звичайно, ні. Просто українській армії доведеться до дронів прикручувати перфоратори, і все, проблему вирішено. Володя, ти не ний, залиш емоції. Думаю, головні сюрпризи ще попереду. В Уфі в кабінеті гінеколога встановили камери спостереження. Це обурило деяких жінок, які прийшли на прийом. Вот кабинет гинеколога. Обзорная камера снимает. Нет, нет, не буду. Нет. Снимает полностью вот прием в кабинете гинеколога. На каком основании? Большой вопрос. Як це, на якій підставі? Це вони контролюють, щоб звідти не вистрибнув іноагент. Снимает полностью вот прием в кабинете гинеколога. На каком основании? Одне можу сказати точно. Охоронці, які сидять біля моніторів, чудово працюють. Я б навіть сказав, не покладаючи рук. На якому основі? Ну, якщо вони і там знайдуть український слід, то це вже взагалі перебір буде. Хоча впевнений, що вони можуть і таке виправдання придумати, щоб хоч якось викрутитися. Мешканці Курської області не проти жити в Україні. Про це свідчать наступні кадри. Здравствуйте, ви теж за покупками? Ви за покупками, говорю, теж? Ну, вже з покупками. А, вже є все? Вже. Це ребята ваші надавали. Ага. Не обіжають вас? Ну, слава Богу, видите. Получається так, що ваші бросили, а наші допомагають, так? Да? Там-то що діло. Ну, славяне все одно. Одного Бога віруємо. Так оставайтесь уже, может, с нами. Будет уже украинское, все. Ну и все. Ну. Ну и все. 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 Розмова коротка. А что я сделаю? Ну и все. Слухайте, ну судячи з того, як легко вони погоджуються, завтра ми побачимо таку заяву від тимчасового губернатора Курської області. Добрий день, дорогі друзі. У мене для вас хороша новость. Мы запускаем во всех школах Белгорода и Белгородской области уроки украинского языка и истории. А также начнем проводить бесплатные курсы ускоренного изучения украинского. Сейчас это наиболее востребованный язык в нашем регионе с большой перспективой будущего трудоустройства. Ну и все. Далее еще цікавіше.
Нещодавно до Чечні приїхав аніматор, щоб пофотографуватися там. У нас є рідкісні кадри. Це стара дочка моя. Це третя я должен. Вот моя. Це четвертая. Звернули увагу на цей звук? Шкода, що це звук усього лише фотоапарата, так? Це п'яте. А це шістая. Ось які важливі справи у людини, йому не до якоїсь там вашої Курської області. Йому фотографуватися треба. У Москві запропонували заборонити професії таксистів і доставщиків і змусити їх працювати за інтереси батьківщини. Я не жартую, там запропонували відправити цих людей виконувати госборонзаказ. Ще раз повторюся, оно може бути ні, но... Вот доставка, у нас огромное количество доставщиков, которые и самые высокие зарплаты, и перекупать. Нет, товарищи дорогие, ситуация такая, пешком придется ходить в магазин. Ну что делать? Вот. Таксисты, огромное количество. И правильно, ничего користуватися благами цивилизации. Пам'ятаєте, кто вы есть? Давайте ну ще послухаємо, что там ще забороняют. Становиться сейчас и понять, что либо мы как бы продолжаем в этой логике, когда у нас некому работать на заводах, некому обеспечивать нашу внутреннюю, вообще в агропромышленном комплексе и так далее, Елена и мы Николаевна. Будем просто заниматься обслуживанием, либо, дайте мне закончить, либо мы все-таки, первое, это острый мобилизационный сценарий, второе, мы хотим, не хотим, нам придется заниматься производительностью труда. Сегодня доставку запрещаем. Идите к станку. Дальше, да не пойду когда у нас станку. Появляются кадры, я відчуваю, що у цієї тітоньки є невеличкий заводик із виробництва військової техніки. І не один, бо дуже активно вона пропонує це. Я же говорю, острий мобілізаційний сценарій. І сразу же це буде стоїти скільки для потребителя? Неважно, скільки це стоїть. Ви просто должны сьогодні понимать, що когда у нас некому виконувати гособоронзаказ, можна продовжувати розвозити піцу в редакцію. Нет, неправильно. О том, що буде проблема кадрів, ми говорили уже несколько лет. У Росії знімають серіал про Байдена. У головній ролі затятий путініст Дюжев. Нарешті росіяни дізнаються, хто їм усі під'їзди загадив, хто їм ями на дорогах повиколупував, хто їм ціни підвищив, хто їх змушує жити у злиднях, хто ходить по вулицях і тріщини в будинках робить, хто сміття викидає і помиє, виливає прямо у дворах, хто споює чоловіче населення, хто розкрадає російський бюджет, хто будує замки депутатам Держдуми. Звичайно ж, Байден. Ні, ну а хто? Про цей серіал не гріх зняти. Фу. Ох, ця країна падає все нижче і нижче. Давайте переходити до інших новин. Чоловік з Кабєєвої наполегливо випрошує собі місце в Гаазі. Він притягнув у студію табличку з назвою українського населеного пункту, щоб намалювати міфічну перемогу для своїх глядачів. Вот он, обгоревший в копоті війни, простреленный в нескольких местах, сліди от пуль і осколков, дорожний знак. 3 года простоявший на в'їзді в Новгородське. Нам его передали бойцы штурмовых отрядов 9-й бригады 1-го армейского корпуса армии России, освободившие от ВСУ населенный пункт. Больше этот знак поселку не понадобится. Власти ДНР пообещали жителям вернуть советское название. Все-таки новгородское привычнее. А може це і є та сама мета так званої СВО? Завоювати табличку з назвою українського населеного пункту? Мною прийнято рішення про проведення спеціальної воєнної операції. Її ціль. Притащить в студію пропагандиста табличку з надписью «Нью-Йорк».
Дякуємо за лайки і коментарі. Напишіть, що сподобалося найбільше. До завтра.